Запорізькі військові медики від початку повномасштабного вторгнення уже поставили на ноги зо півсотні поранених та недужих. Хірурги шпиталю, що добре знаються на специфіці бойових уражень, оперують не лише бійців, а й дітей, яких покалічили рашистські бомби. Здебільшого малюки зазнали травм в окупованих містах, де загарбники урізноманітнюють своє свавілля. В Мелітополі вони запроваджують каральні козачі загони, а у Токмаку анонсують проведення псевдореферендуму. У Запорізькому військовому шпиталі, де від початку ординської навали урятували життя сотням наших захисників, 15 новоприбулих військових медиків дають присягу. Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим. Серед побратимів у строю Олександр Даниленко. Хлопець вчиться на фармацевта, а у шпиталі тепер медбрат. Служити батьківщині, каже, пішов, не чекаючи на повістку. 2 марта я прийшов в воєнкомат. От нужні були люди в госпіталь. Я зразу не роздумував, согласився. Очільник військового шпиталю Віктор Писанко каже, нині заклад повністю укомплектований фаховим персоналом. І роботи вистачає кожному. Ну, ми наразі прийняли вже за 500 поранених. Це структурні підрозділи Збройних сил, цивільні, навіть дітей ми вже оперуємо, стабілізуємо і так далі. Тобто кожен захисник України повинен зрозуміти, що медична допомога буде, врятуємо кожного і госпіталь буде до перемоги. На щастя, медична допомога не знадобилась 4 директоркам шкіл, яких рашисти полонили кілька день тому у Мелітополі. Жінок вони тримали у якомусь гаражі, а потім вивезли та відпустили за 30 кілометрів від міста. Додому педагоги діставалися пішки. У полоні їх тримали через те, що відмовилися навчати малечу за шкільною програмою країни-агресорки. Тим часом окупанти оголосили про початок розгулу у Мелітополі псевдокозачих формувань. Відсьогодні каральні загони колаборантів буцімто стежитимуть за порядком на вулицях. Запорізькі урядники попереджають, покарання чекає на усіх зрадників, які намагаються влаштувати фейкові референдуми. По-перше, в нашій країні референдум можливий лише з ініціативи народу України, до якого орки, зрозуміло, не належать. По-друге, у нашій країні ми вже давно не голосуємо з-під палки. По-третє, пропонуємо їм самим провести хоч один реальний референдум у себе на Росії. Можемо, до речі, допомогти організувати. Запорізькі рятувальники взялися розміновувати поля, аби аграрії змогли вчасно розпочати посівну. Напередодні на околиці міста піротехніки знешкодили зо півсотні заборонених в усьому цивілізованому світі касетних боєприпасів від залпової системи рашистів «Торнадо». Андрій Почтю, Артем Дежанков, програма «Вікна», марафон, єдині новини.